Приїхали сюди, ми зрозуміли, що не то, що чому про Роттердам, а чому ми так довго ще не були в Роттердамі, чому ми тільки зараз в Роттердамі. Це фантастичне абсолютно місце, ну, суб'єктивно все, звичайно, це дуже наше місто. І тепер ми мріємо виступати тут регулярно. Я вам хочу сказати, сьогодні Тарас надихнувся на написання нового треку. Буквально годину назад. Тому я думаю, що Роттердам однозначно нас якось... Я рум'янію. Змотивує на те, щоб ми написали ще більше якогось класного матеріалу. Наша музика передусім про музику, як казав один видатний класик. Дайте мені більше музики, він казав. Ми, ну, для нас музика є повноцінною мовою, і ми прагнемо цю мову досліджувати і нею розмовляти. Електронна музика іноді з додаванням, кажи ти. Спецій. Ну, у нас була гітара якийсь момент. А зараз, ну, я не можу сказати, що ми не використовуємо акустичні якісь елементи. Саме в звучанні може бути присутньо будь-що. Це якісь екзотичні духові інструменти, може бути сітар, може бути знову ж таки гітара.